І разом з народним депутатом від фракції «Європейська солідарність» Олег Синютка з нами на зв'язку. Пане Олеже, ви вже в етері. Доброго здоров'я зачимо. Вітаю вас, вітаю телеглядачів четвертого. Звичайно, можна перераховувати, чим запам'ятався цей пленарний тиждень, але такою собі яскравою фінальною крапкою, напевно, що не був і сьогоднішній виступ прем'єра, і година запитань до уряду, а все-таки день вчорашній, ну і, власне, вчорашнє голосування. Ваші думки, позиції, враження? Прошу. Передовсім хотілося б хоча б якусь нотку позитиву. І сьогоднішнє голосування про визнання українців, які внаслідок злочинних рішень 44-51 років були депортовані з етнічних земель Закерзоння, і сьогодні парламент в першому читанні підтримав цей законопроект, це така ложка меду, направду, в великій діжці дьогтю цього парламентського тижня. Бо навіть сьогоднішній виступ прем'єра не дав жодних відповідей в цьому трикутнику тарифи, субсидії і територіальні громади. Якщо підсумовуючи коротко те, що почули від прем'єра, як погашати заборгованість громадам за борги минулого опалювального періоду, коли ціни на газ підняли, а тарифи залишили на тому ж місці, і виникла величезна дірка в місцевих бюджетів, не сказано. Не сказано нічого про те, звідки візьмуть територіальні громади кошти на те, щоб погасити різницю між 7 гривнями, що освіта, медицина, культура закуповували енергоресурси, і між 24-25 гривнями, які вони закуповують зараз. І так і не сказав прем'єр, чому на наступний бюджетний рік, незважаючи на підняття тарифів, незважаючи на підняття цін на енергоресурси, так і не збільшено обсяг субсидій, навіть порівнюючи з цим роком. А такою, направда, діжкою дьогтю це було вчорашнє обговорення закону про олігархів. Бо ніхто не сперечається з тим, що з олігархами треба боротися. Більше того, Європейська солідарність подала свої правки до законопроекту, бо ми вважаємо, що починати боротися з олігархами треба не через півроку, як це сказано в законі, а зразу після підписання. Бо ми вважаємо, що сьогодні треба посилювати роль антимонопольного комітету, Національного агентства запобігання корупції, і вони є створені, вони можуть працювати уже сьогодні. На жаль, ми зіткнулися з глухою стіною. Але півбіди, якщо б це була просто глуха стіна, бо в цьому парламенті дуже часто тверезі думки і розумні пропозиції ніхто не хоче слухати. Біда в тому, що вчора зелена влада просто пройшла з катком про парламентаризм. І це є прецедент за... це не прецедент, це повторення. Бо вчорашній день вчора дуже нагадував події 16 січня 2014 року, коли Янукович і його посіпаки проштовхували в стінах парламенту диктаторські закони. От вчора відбувалось приблизно це саме. Оця трійця, голова комітету, який ще на комітеті почав, я вважаю, злочинну діяльність, сьогодні ми звернулися з цього приводу до правоохоронних органів, не покликав депутатів на те, щоб вони подали свої правки. Вчора Веніславський запропонував з трибуни піти якоюсь абсолютно, на мою думку, незаконною процедурою. І виконуючи обов'язки вчора спікера, перший заступник почули. Стефанчук, який все-все проводив через парламент. Тобто вчора зелена влада знехтувала будь-якими нормами парламентаризму. І не може бути закон, який приймається в такий спосіб, корисний суспільству. Тим паче, що в їхньому турборежимі вони, як завжди, начудили і наробили дурниць, і зараз їм прийдеться ще раз вносити в парламентську залу закон і переголосовувати все, що вони начудили вчора. Почули. Олеже, дякую за коментарі. Олег Синютка, народний депутат фракції «Європейської солідарності». Олександре, залишається менше 2 хвилин. Ось по цьому закону, до речі, сьогодні ж...